Всім привіт, шановні друзі! Знову в ефірі «Що Центру Ньюс» – ваше улюблене шоу на нашому телеканалі. І я хочу наголосити на тому, що це перший випуск у новому 2020 році. Правильно я порахував? Все ось. Ну, 2020 рік. Рочок. А що ж, друзі, і ви вже побачили, що біля мене вільний стілець, а це означає, що дуже скоро тут з'явиться наш спеціальний гість. І сьогодні це дуже-дуже весела і дуже позитивна. Дуже спеціальний гість. Дуже весела, позитивна і спеціальна людина. Побачите потім. Ну, а поки що я хочу представити наших постійних ведучих. Сьогодні ми в такій компанії працюємо. Андрій Небрат. Давайте привітаємо його. Андрій, який сьогодні підміняє Давида Боброва і підготував українську вітчизняну новину та подію. Так, на жаль, в спорті на даний момент нічого серйозного не відбувається. Всі спортсмени в нас у відпустках, футболісти так само. Тож сьогодні всі буду... Всі святкують. Намагатися буду жартувати на українські соціальні теми. Подивимося, що з цього вийде. Подивимось, так. Анна Прилучна, як завжди, чарівна білявочка, яка сьогодні, як і завжди, підготувала для світські нас... новини. Новини шоу-бізнесу. Вирвала. Шоу-бізнес. Що там зірки? Він постійно каже світські. Я вже думаю, скажу перше. Я в курсі. І світські, і світські. Він також присутній, звичайно. Причому цього разу двічі підряд. Це взагалі перемога. Ну що ж, всі готові? Андрій, Аня, готові? Тоді ми... починаємо! Це таке, знаєш, за столом на Новий рік. Ну що, всі вже готові? Готові, поїхали. Починаємо. Що, серйозно? 400 чоловік на концерті було? І це ми ще не почали. Друзі, що ж, ми починаємо, і ви вже побачили, всі вже впізнали, напевно, цього хлопця, який сьогодні є нашим спеціальним гостем. Дівчатки із аспірінками говорять так. Єдинственний корнішон в колективі аспірінками. Денис Корнеев, встречайте аплодисменты! Добрый вечер, здравствуйте, поаплодируйте немножко. Дальше, ребятки, вы знаете, эти аплодисменты мне бы хотелось бы посвятить своим родителям, они сегодня в зале, похлопайте им еще раз, пожалуйста, мама, папа. Потому что благодаря им я хочу начать свой стендап, потому что благодаря им он и был написан. Пожалуй, начнем. С задоволенням хочу его вам представить. Денис Корнеев, стендапер, шоумен, дуже позитивний хлопець, улюбленець дівчат. Можна таке казати чи ні? Там тобі все, що хочеш, можна. Ну, отже, сьогодні у нас у гостях буде нас з нами тішити вас, жартувати і все таке інше. Ти готовий, Денис? Я готовий. Я почав бути вже готовим, як ти сказав, ось вам пусте місце. Я прошу за я сказав вільний стілець. Я услышав по-своєму, в принципі. Так, рейтинги програми, я гадаю, серед глядачок у нас збільшиться. Олег Вінник серед юмору, Денис Корнеев. Так, точно. В інстаграмі просмотрів більше, ніж на вашому каналі. Що там у вас, пацани, давайте. Може, сторіс забабахаємо, давай, щоб підняти рейтинг. Що ж, друзі, ось такою компанією ми сьогодні будемо працювати. І давайте почнемо, да? Let's go! Ну що ж, друзі, ми починаємо. І, звичайно, як завжди, Денис, у нас є такі правила. Я починаю. У мене міжнародна подія. У Андрія сьогодні українська, у Ані світська. Світська. Світська, бачиш? Ну все, вона мене завжди так поправляє. Це фішка в нас така, я спеціально так кажу. От. Ну а в тебе буде будь-яка, що там ти... Щось знаєш? Є якісь? Звісно. Якісь новини є в тебе? Та, що нового? Деня? Як взагалі? Як сам? Нормально? Нормально. Новий год відмітив. Все в порядку. Все хорошо. Напився? Ні. Теж не п'ю. А, ти не п'єш. Да. Ну, я скучно, скучно. Отже, друзі, заголовок звучить так. Грінч, який прийшов в гості до школярів, став причиною істерики. Уявляєте собі таке? Взагалі, хто такий Грінч? Ви знаєте? Всі в курсі. Зелене чудо таке. Так, зелена істота така. Викрадач Різдва. Викрадач Різдва, так. Це така істота, яка, знаєш, вона така дуже ображена долею, його з дитинства всі там якось, ну, недолюблювали. І ось він виріс і став все портити. Портити, він вирішив, що ніхто не має бути щасливим. Він підкрадається там... Ззаду. В домівки.
пробирається, викрадає різдвяні подарунки. І тим самим все портить, як завжди. Ну, як мілочі, в принципі, да. Коротше. То про що, друзі? В кожного свій гріх. Бідна, можна так сказати. Бідна, знедолена людина. Прямо як Аркадій Купник. Фактически, практически. В тебе є грінч, Андрюха, свій особистий? Я. Так, ну добре, добре. Хорошо, що ще? Так, ну я ж давайте більш детально розповім, що ж там відбулося. Отже, грінч викликав істерику. Так звучить ще один заголовок. Як було? Шкільна вчителька, яка вирішила розважити своїх маленьких підопічних, швидко пошкодувала про свої добрі наміри. Жінка попросила одного з синів свого одягнутися в костюм Грінча, з'явитися в такому вигляді в класі. Ну і, власне, вона розраховувала на те, що візит цього казкового персонажа порадує дітлахів. Але ж все вийшло дещо по-іншому. Зелене чудовисько викликало паніку і крики. Ну, так що... Всегда визивають паніку і крики. Ні, я думаю, знаєш, вона каже, бач, синок, я не тільки, я кажу, що ти не красивий. Бачиш, всі це бачать. Це ти ще в костюмі. Тебе прикрасили. Отже, він викликав паніку, крики, і вчительці довелося втручатися, щоб заспокоїти своїх ну, син зелений, своїх батя діток. Синій. Я вам покажу відео. Щоб получився сам не треба. Давайте я покажу, щоб... А, Грінча. Я мав на увазі це те відео, Денис, не те, що ти подумав. Отже, так, відео, як це все відбувалося, давайте подивимося. Дивимось і потім прокоментуємо. Обычно така реакція, коли Небрат починає корпоративи. Обычно. Ну, тобто, ви бачите, дійсно, дітлахи злякались, вони почали тікати. То вони радіють так. А, це така радість? Це нормальна реакція, правда? Андрюха. Дуже досвідчений Андрій, він каже, що це така, ну, таке прояв радості. Нормальна реакція. Ну, я не знаю. Наступний прояв радості, коли в тебе стулья в стільці починають кидати. Потім пляшки летять. Причому ти виставив стільці на конкурс, да? На твій улюблений отой. Полом всі бігають і потім сідають. Ні, там ще пляшечка і карандашик. А потім із середини вилазять грінчі такі. А не покатати ли нам яйцо? Короче, через штанину. Мастера корпоративного діла, так що сьогодні зібралися. Друзі, давайте прокоментуємо, хто що вважає. Взагалі, ну нормально це, коли вчителька ось таке зробила. Діти, можливо, там хтось психологічну травму отримав. Тепер будуть думати, що Грінч прийде до них там вночі. Це таки треба робити для більш старших дітей, які вже хоч раз у житті бачили трудовика. Там за більш старших дітей чуть-чуть других заказують людей. Там Грінч дівчинка. Грінчинка, і вона не зелена. Та що, зелена? Так а що, прикольно було, представляєте, як оця, типу, со Зв'язного Лорда, пам'ятаєте оту човіху? А, ви не дивились, все, забудьте. Андрюха, ти дивився Зв'язного Лорда? Ні. Деня, поясни. Ну, це Стражі Галактики, ребятки, ну що? А, все, ну що ти так би сказав? Гамора. Гамора. Звичайна космічна гамора. Прям. Звичайна космічна гамора, все нормально. Гамора звичайна, да. Це великовно. Великовно. Друзі, давайте йти далі. Що ще, в кого які ще думки є? Андрій, якби до тебе, до твоїх хлопців, синів, прийшов такий Грінч привітати їх, ти б його зустрів як? Хлібом і сіллю, як завжди. Я б, в принципі, ніяк не відреагував, а от пацани, мабуть, його трошечки відвипасили. А, да? В тебе такі бойові хлопці, да? Стандартна ситуація, коли хтось зелений приходить. Просто він до дітей синій приходить, а тут, типа, зелений. Та він не вживає, як і ти. Андрій, прості. А ну, Денис, ти як дуже такий досвідчений шоумен, скажи, будь ласка, чи зустрічав ти на своїх там святах, можливо, на ранках таких персонажів? Зелених? Ну, звісно. Грінчів. Грінчів. Ой, ти знаєш, в моїй житті стільки було Грінчів, але ми все время з ними розставалися, щось не вийшло у нас в отношениях. А, короче. Це ти про бувших, так? Про колишніх? Так, бувші. Ну, бувалі. Ну, знаєте, бував. Короче.
Був у мене Грінч один. А потім з'явилася Рамона. Зараз вона не дивиться ваш телеканал, так що я не переживаю за це. Ну добре, не знаю, що. Ні, ну це ситуація, знаєте, діти чекають свята, чекають Санта-Клауса, приходить Грінч. Це все одно, що, знаєш, заказали на корпоратив Корнеєва, прийшов я. Яка може бути реакція? Ні, прийшов ти у костюмі Корнеєва. І кажеш, друзі, була в мене бувша. Короче, да, Андрюх. І починаєш цю всю тему. Ну, ми раді, що тебе хоч заказують. Ну, да. Ну що ж, друзі, я все ж таки хочу так підбити підсумок і сказати, що дійсно, коли ви обираєте шоу-програму для дітей, потрібно все ж таки уважніше відноситись до цього, тому що, бачите, хто його знає, як діти можуть відреагувати на таких подібних персонажів. Тому, все ж таки, якщо ви вирішили зробити класну програму, замовляйте Нєбрата. Продовжуємо далі. Друзі, ви вже почули, що ми почали розмовляти про Нєбрата, тож йому і надамо слово. Андрюш, давай, що там в тебе сьогодні? В мене щастя, в мене свято. Я другий раз підряд в Центроньюз. Ага. І це треба відмітити гарною новиною з України. Отже, сусідня область Сумська, там є славетне місто Конотоп. Угу. Конотопські відьми там є. Так, також славетні. Ну, дивлячись з новини, вони не виводяться звідти, вони там постійно присутні. Отже, в місті Конотоп Сумської області у присутності мера міста у урочистій атмосфері відкрили, як ви гадаєте, що можна відкривати в урочистій атмосфері? І це робить мер. Ялинку відкрив. Ну, майже. Анечка, твої. Будинок культури. Ну, все набагато краще. Фонтан. Світлофор. Світящийся фонтан. Світлофор. Ну, світящийся світлофор, правильно? Так, гірлянда на три лампочки. На весь рік. Світлофор відкрили. Світлофор, причому на повному серйозі. Була ведуча тамада. Я серйозно вам кажу, побачите на відео. Конкурс. Причому як правильно переходить дорогу, типа, да? Причому, можливо, ця жіночка та, що в раці, знаєш, молодят розписує. От такою інтонацією вона говорила. От, відкриття світлофора по вулиці Успенської-Троїцької ведуча назвала знаковою і довгоочікуваною подією для усього міста. Ні, ну якщо це перший світофор, це перший світофор. Це перший світофор, то хоча б ні. Коврову дорожку таку зеброву. Замість зебри. До привітального слова запросили навіть мера Артема Семеніхіна. Блін, чуть логіка не спомнив. Який перерізав жовто-блакитну стрічку і тим самим відкрив світофор. Знаєш так? Подожди, він флаг різав чи що? Стрічка кольорами нашої рідної держави. І тим самим він відкрив щасливу путь у довге життя цього світофора. Ну і всі люди, хто будуть переходити тут дорогу. Курйоз, ніби той сам по собі курйоз, але це ж не просто світлофор. Це світлофор на кшталт таких, як у нас на Леваді розміщені, коли підходиш... Звуком? Ні, натискаєш кнопочку... А, він вмикається. І він вмикається, да, через деякий час, для того, щоб пішоходи могли перейти. Десь прогрузка йде, загружається. Так, нормально, там біос, все нормально. Але проблема в тому, що світлофор працює не дуже гарно. А, то есть він ще красиво должен работать, да? Ні, він просто іноді кнопочка не спрацьовує. Тобто пафосно відкрили, перерізали стрічку, а воно ще й не працює. Ага. Ну, ось так. Ага. Давайте подумаємо, браття, що можна ще пафосно відкрити. Браття і сестри. І сестро. І сестра, да. А, підожди, тут в тебе якісь відео? Так, є відео, до речі. Будемо дивитись? Звісно, я ж спеціально для цього тобі передав ноутбука. Ага. Сьогодні для нашого міста відбувається значуща та довгоочікувана подія. Урочисте відкриття світлофора по вулиці Успенсько-Троїцькій. Встановлення даного світлофору забезпечить безпеку дорожнього руху на даному відрізку дороги, який сумно відомий своєю підвищеною аварійністю. Бабушка, ну нажміть. Вот так вот. Все. Зараз можете отут теперь вставайте. Володя пошел на красный цвет. Володя,
Ти що пішов на красний світ, так? Скажімо так, всеукраїнсько відомий мер міста Конотоп, так, який ходив такий... на Київ до Порошенка. Скандальний такий мер. Да, і ось раптом після того, як він сходив до декілька разів до Порошенка, в нього не вийшло нічого добитися. До Зеленського він вже не ходить, а відкриває урочисто світлофори. Ну що, друзі, що тут можна ще продумати? Тут можна сказати? Ти пам'ятаєш, як у нас у дворі відкривали футбольні ворота? Так, було таке. Було приблизно таке саме. А вони були заколочені. Ні, одні ворота були, інші поставили, повісили дві сітки, запросили там телебачення, гурти відомі в нашому місті. Там зробили концерт. Тобто ми вже концерт на 20 тисяч ворота на 3, так? У нас вже це було, друзі. Відкрили. І після цього, як всі розходили, ось забирали сітки, позабирали м'ячі і пішли. Це правильно. А браво. Потім ще й ворота на металолом порізали. Ворота стоять, але дійсно. Слухайте, але порізані. В мене є одна пропозиція. Якщо так пафосно відкривають світлофори. Передачу, да, ні, ну це нормальна ситуація, це вже багато хто мені про це каже. Але я, повертаючись до теми світлофору, де світлофори встановлені? На дорозі. Можна ще урочисто закатувати ями. От яма була, яма рік в експлуатації провела. Дійсно, ведуча така стоїть. Що ж, друзі, сьогодні ми зібралися з вами, щоб закатати асфальтом яму. Сьогодні їй виповнилося рівно 8 років. І ще давати ще імена ямам. Тобто, наприклад, там яма Влад. Там яма Олег, або Влад. Типа, сьогодні ми закатуємо Олега. Щоб було вже торжество. Так, цікаво. Це дуже, ну, це приверне увагу, принаймні, точно. І напроти кожної ями можна встановлювати світлофор. І бульдозером такий урочистий бульдозер з такими шариками. Інстаграм-страницю ями завести можна буде. Їде такий, закатує. Так, яма каток може... закатує, яма не бульдозер. Каток Андрій, наприклад. Дати імена. Бульдозер Валера, каток Андрюха. Біля ями... В ітогі Андрій закатав Олега. Біля ями влаштувати концерт Вінника, зробити селфі. Ілі прям в ямі. Ні, Наталі Май нашу. А чому ні? І в мою закатати якраз. У Наталі має був тур дворами Полтавщини, а тепер буде тур ями. Оце, знаєш, той випадок, коли люди думали, що це дно, і тут раптом знизу постукали. Так, ну досить така дійсно курйозна подія. Ну нехай ні, ну насправді, друзі, ну немає тут нічого такого. Ну відкрили, привернули увагу, попіарились, там пофоткались, аби ще працювало, було б взагалі класно. Новий арт-об'єкт на Конотопщині. Звідки. Давайте побажаємо Конотопові, нехай в них всі світлофори працюють. А і якщо нехай... там включить музику, ще дискотеку по світло музика є. Буде світло музика. Буде хтось стоїть на кнопку, нажимає красний, зелений, знаєш, в Микасі. Нашо, хай міняється зі своєю звичайною швидкістю, естонці будуть приїжджати танцювати при Балтику. Такі тиш. Ну що ж. Дуже влучно. Пішло, так? А я не поняв, до сих пор він шутить, да? Нічого, зараз ми... Закінчимо передачу, потім просміємося, да? Що ж, друзі, продовжуємо далі. Андрюха, серйозно? Два. Двічі? Ну, да. Я не знаю. Андрій більше не може. Що, два конкурси? Ну що ж, друзі, ми рухаємося далі. І слово має наша чарівна білявочка, єдина дівчина нашої чоловічої компанії. Це я так для Дениса кажу, бо він може... Бо він думав, що ти теж дівчина думав. Ну не знаю, що він там... Ні, можливо, він думає, що хтось ще приходить. Знаєш, там замість Андрюші, там замість Давида. А тут ні, кажу, вона постійна. Єдина постійна дівчина. Приходжу до всіх я постійно. Таке, як... Тримай, ну... Ти так пояснюєш неправильно. Ань, давай, що там в тебе сьогодні? Дякую. Тобі теж є за... слово, да? Да. Вона не просто так тут сидить. І голосуєш ти, да? А ти думав, що я тут просто так сижу? Урочисто. Зараз я все розкажу. Отож, у мене новина світська, як завжди. Світська новина. І вона сьогодні буде про Валерину. Оголена Волочкова сіла на шпагат у сауні. Так це нічого необичного. Ну, нормальна річ. Так, це ж вона так завжди робить. Балерина показала черговий знімок в мережі Instagram, де
показала розтяжку свою і посварила дописувачів. Так зараз так всі хайпують. Зараз, по суті, всі виходять не всі. Такі. Ну, нехай не сауна, ладно. Хай не ти сауна. Оголений сідаєш на шпагат у сауні? Звісно. Так. Ти подивись, в Інстаграм зайди до нього. Я зайди, в мене все полуголе, точно так. В основному так. Я взагалі хотів на вас на передачу так прийти. Тобто, і прямо на столі. Продюсери заборонили. На шпагаті зайшов до каналу. На вірьовку, знаєш, занесли, розтягнули. Раби занесли Дениса такі. Ну і чим завершилась історія? Ще не завершилась, тільки почалася. На знімку балерина сидить на дерев'яній лаві в сауні. Оголені груди танцівниця прикрила банним віником. Ще один віник волочкова. Банним віником? Старий віник, подожди, я не хочу знати, де він був. Подожди. Один же віник. Волочкова, віник в сауні? Віник. Вторий віник. Це що ляп-ляп-ляп. Зараз вона розказує, де був старий віник, зараз він вона ще один віник Волочкова поклала перед своєю зоною декольте. А на стегнах, тут між грудьми. Я бачила фото. А на стегнах зірки можна помітити тонкі смужки від бікіні. Ну, так. Ти так інтригуючи це все кажеш. Так думаю, що то від бікіні. Образ Волочкова доповнила забавним рожевим капелюхом. Де він був? На голові. Тобто все нормально. Шапка все нормально. На голові, у віника. Будемо дивитись фото? Так, я хотіла вам показати фото. Конечно. Ось. Ось так це виглядає. Так, ну. Де тут один віник бачу, другий віник бачу. От. Ну і капелюх бачу. Ну, це ще такі підозри. Вінник, не вінник. Так, а хто фоткав? Мені інтересує, хто фоткав, подивіться. А ви знаєте, що в чому прикол? Дивіться, чому вона так робить? Тому що, бачите, ось ці, ось тут фігурки такі якісь. Це ж також балерини, дивіться. Ну, це ж власна сауна. Це її сауна. А, да? Ну, звісно, все оформлено в стилі балету. Ножку тяне, все по стандарту, в принципі. Обично, от, дівчатки, які чимось займаються, і у них є таланти, шпагатні таланти, от подобні. Вони ходять в сауну. Вони Щоб вони не робили, вони, може, і ходять саме, я не знаю, але вони завжди дуже тянуть носочок. Да, тянуть носочок. Що б не відбувало, Тікають на носочках там десь. Ти не поймеш, все нормально. А ще ці дівчата мріють потрапити в сауну. Я знаю, чого тягнуть носочок. Чого? Ну, того що. Ти щось знаєш. Гарне пояснення. Ну, що я можу сказати? Ну, хайпує. А що тут казати? Вона це робить постійно, в принципі, ребятки. Ну, хороша новость, но не удивила пока нічим. От якби вона сфоткалась в сауні в шубі, от, наприклад, би одіта, отут би реально було б, щоб обсудити. Во-первых, хто купив шубу, да? З якого матеріалу, то есть, і... З якого пісця. Да. Ну, то есть, вони там, по суті, по количеству пісців, там просто пісець, скільки шуб може бути. Ну, то есть, по суті, а там ряд айфонів, ряд шуб должен бути. А скільки тут... Там ще є ще пару шпагатів її. А, подивимось, а ну. Так, оце в мінус вона зайшла, я знаю, як. Негативний кут уже пішов. Ні, це позитивний кут, Андрій. Це ти просто не знаєш. Це ж були дівчатки? Та, вроді, були. Ну, двоє ж дітей є. Називається за шпагат. За шпагат оце? Так, це за шпагат і ще там одна фоточка. Ось так, я одне мене дивиться, чому вона постійно. Кіт, дивіться, здоровенний. Чому вона постійно прикриває чимось всередину? Ну, вона ж плаття піднімається, ж логічно, вона повинна чимось прикривати. По суті, я скажу так, о, якщо є якийсь талант, от, ну, типа, його треба прикривати. Я про шпагати мав виду. Просто обично, якщо чоловік щось уміє одне, він везде це посте. Я знаю одного відеооператора, який везде фоткається в шпагаті, тому що він це вміє. Але ми не будемо називати, хто це. Типа, ні. Я знаю одного стендапера, який з мікрофоном постійно фоткається. Я не знаю. Не будемо називати? Не будемо. Знаєте, це мейнстрим уже, тому що так робив Ван Дам. Тільки він робив круче. Він це не... ти зараз згадав. Він не голий, але між двох вантажів. Я не знаю, друга, як повинна взагалі сходитись думки в голові, щоб Волочкову поєднати з Ван Дамом. Через шпагат. Андрій, вийди зі студії. Іди сядь на шпагату там. Іди сядь на шпагату. Нехай пацани тебе окремо знімуть, потім віників накладемо там і прикриємо твій талант.
Так, хорошо. Що у нас там далі? Я закрив. Молодець. Що ти закрив? Нічого. Хотіла сказати, що вона написала пост, що треба займатися собою, щоб такий шпагат зробити. Треба кожного дня тренуватися дуже щільно, ходити до лазні, тому що в лазні розпарюються м'язи, знаєш, все, дуже легко тоді сісти. Лазня звучить як штольня. Шпагат. Ну, лазня, взагалі, рекомендації Волочкова – це дуже-дуже полезні рекомендації в житті. Взагалі, от якщо в тебе нема… Рекомендації? Так, рекомендації, їх тобі хочеться. Ти хочеш влаштуватися на роботу, а рекомендацій нема. Ну, як робота, в принципі. Така собі робота. Ну, це робота, як уб'ють всі. Добре, так. Ну, коротше, вона дуже приймається тим, що її шпагат цікавіший, ніж її досягнення. І фотки зі шпагатом лайкають набагато частіше більше. І ну, більше. Ну, тут все, ну, правильно. Логічно. Я, наприклад, бачив, тому дівочка. Що всі посеред екранчика так роблять, так? Прям там, де таланти. Я в основному бачив там, де дівчинка, наприклад, змогла не заковтнути, а отримати одразу 5 бананів, наприклад. Типу, ну у неї теж є талант. І лайки. Типу, ну, лайки, звісно. Ну, звичайно, якщо у тебе є такі таланти, то вони дуже хайпують в Інстаграмі, взагалі в інтернеті. Це те, що людям треба обов'язково показати. Обов'язково. Вон Андрюха, наприклад, вміє на одній нозі стояти. Я це вмію? Да. Клас. Талант супер. Треба спробувати. Яке веселе обсуждення. Веселе обсуждення, да. Ну що ж, друзі, ну нехай хайпують, хто як може. Ну, бачиш, дійсно, хто як вміє, так і хайпує, насправді. А ми будемо хайпувати гумором, да? Продовжуємо. А що ж, пані та панове, ми продовжуємо Центро Ньюз. Все ще в ефірі, і ми дуже дякуємо вам, що ви не перемкнули канал. Бо саме зараз, прямо зараз слово має Денис Корнєєв. І щось він нам також якісь новини підготував. Деня, що в тебе? Та ну, в мене не прям такі новості, там прям серйозні. А в нас серйозні! Прям серйозні. Ще ви дуже серйозні. Волочкова наш погад сіла. Топ! На відкритті світофора в Конотопі. А в мене Грінч прийшов на Різдво, йо-моє. Ну, у мене, хорошо, тоді у мене серйозні новості тоді виходять. Давай, так. Чому ми тебе запросили? Щоб ти серйозно щось? Хоч щось, може, нормальне парень скаже. Хоч раз у вас по телеку. Давай. Наприклад, в Одесі директор зоопарка поздравив всіх з Новим годом в костюмі криси. Ну, це він щороку робить. У нього така фішка. Подивись його сторінку. Подивись офіційний сайт Одеського зоопарку. Щороку він викладає привітання українців в костюмі символу Нового року. Ну і що в цьому році він там вигадав? Ну, у костюмі щура і що? Ну, бігав там. Як криса. Як щур бігав? Ну, я не знаю. Ну, це не було, типа. Ні, ну, я не знаю, типа. Ну, грім там, все. Вів себе як криса. Да? Пісню, стукач, да. Пісню заспівав. Ну, типа, як должники мої, обично. Вів себе точно так же. О, Деня, я тебе хотів запитати от, на рахунок твоїх боржників. Ти постійно постиш там якісь пости. У тебе зараз є унікальний шанс назвати їх імена. Ми можемо прямо зараз передати їм привіт. Хто заборгував Денису Корнєєву, друзі? Дайте бори, ну хлопець пережив. Пожалуйста, я вже в телеці це кажу. Він зранку, я бачу, прокидаюсь на ефір, дивлюсь сторіс. А він по хатам ходить, каже, колядує. Я прийшов до свого боржника. Його не бачу. 12 часов ночі. Я приходив 12 часов ночі, стучали йому в двір і відкривали з таким лицом, типа, знаєте, типа, а чого ти прийшов? Другого времени не знайшлося. Коротше, саме прикований, удивились більше, коли я прийшов 4 часа дня, ну, типа, 4 часа дня, і вони, типа, такі, а чого ти тут робиш? А що так рано? Ну, типа, знаєш, ну, типа, я такий думаю, що чайно. Давайте я ще раз звертаюся. Будьте людьми, віддайте борги, ну що, ну людина переживає. Давайте, що там стосовно щура?
те, що рами. Що там насчет криз тепер? Давайте ще раз. Кінці кінців, не будьте такими. Я розумію, що рік щурами все одно, з боргами не треба його починати. Ну, в принципі, у мене все. Я можу розказати ще одну парочку новостей таких прикольних. Ну, я ж дуже підготувався. Це в Одесі, так? Так, це в Одесі. Це досить відомий такий постать, яка це чудить кожного року. І він співає десь ще гірше, ніж Поплавський, але співає. Ой, він ще поє. Ну, він, коротше, Андрій знає всі новості лучше мене, взагалі. Я так... Що в тебе ще? Давай, а ну, про цю. Знає чи ні? Дивіться, в общем, во Франції суд официально разрешил петуху Морису по имени Морис. Це животне, Андрій, це животне. Я ж розумію, ти просто так уточнив, да, типа да, там да. Багато півнів, знаєш. Ну, з іменем. Кукарекать по утрам. Так, вот. Андрюха. Топ, тільки Морісу. Да, да. Всі інші мовчать. Не, ну офіційно, то есть до этого не кукарекав. Ще раз, суд дозволив півню Морісу. Кукарікати? Кукарікати зранку. Да. Десь о 5, а до цього не можна було. До цього, мабуть, він здержувався. Ну так, один це було, мабуть. І це викликало в нього тяжку психологічну травму. Да, йому сказали, що чувак, треба кукурікати. Він написав заяву, курка лапи. Вибачте, мерія міста там Париж, да, чи якого? Навірно, Франція. Вибачте, я Париж, Франція, правильно, так? Ну, якщо, да, вибачте, я так більше не можу, мені треба кукарікати. Да, і все. Оце що означає, бачите, в дії вислів з першими півнями. Да, прокидатися в Європі, так? Сидати і прокидатися. В Європі з першими півнями. Їм вже офіційно дозволили кукарікати. Фух, боже, я вже красний от вас. Ой, красава, хороша. Ви знаєте, от після цього, після ухвали цього закону, я бачу, як от київські завсігдати і нічних клубів гламурних вже потяглися у Францію. Там тепер можна. Тобто ти думаєш, вони по утрам це все таки кукурікають? Друзі, я вам хочу сказати, що нашим вітчизняним півням ніхто ніколи не заборонить кукурікати. Вони кукурікали, кукурікатимуть і... І штрафують на дорогах постійно, розумієте? Ну, а ми продовжуємо далі. Шановні друзі, ми продовжимо Центро Ньюс в ефірі, я нагадую. І зараз у нас на черзі вже постійна наша рубрика «Чому так?» від Івана Ксенжука. І що сьогодні з'ясовував Іван, давайте дізнаємося прямо зараз. Найгірша ділянка траси Київ-Харків проходить саме через Полтаву. Півмільйони гривень на підняття іміджу міста та відміна матеріальної допомоги працівникам бюджетної сфери. Чому так? Давайте розбиратись трішки детальніше. В наступному році міська влада планує витратити півмільйони гривень на формування позитивного іміджу міста Полтави. Простими словами, взяли кошти задля перейняття досвіду на поїздку в різні міста чи країни, повернулися і продовжуємо штампувати пакетики з логотипом міста. Ось таке ось сучасне формування іміджу. До речі, нещодавно міська влада відмовила в наданні премії спортсменам, які представляли Полтаву в різних міжнародних та всеукраїнських змаганнях і здобули там перемогу. Ось і думайте, хто формує імідж міста, а хто імітує. Друзі, не просто так ми зараз в автомобілі. Одна із найболючіших тем в Полтаві – це ділянка траси Київ-Харків. Як нам стало відомо, повне відновлення коштує 220 мільйонів гривень. І фінансується вона 50/50 з обласного та міського бюджетів. Для того, щоб повністю відремонтувати цю дорогу, залишилося виплатити 110 мільйонів гривень. І знаєте, яка частка Полтави? 90! Друзі, і це за умови практично однакових бюджетів. Ну тут два варіанти. Або їм тупо пофіг на ями, або їм тупо пофіг на ями, тому що вони їздять на реджроверах. А поки задовольняємось тим, як вся Україна рухається по цій дорозі і бачить, як ми підіймаємо імідж міста. Ну і ще одна моя улюблена тема – зарплати та премії. Наступного року всі працівники бюджетної сфери, а це вчителі, лікарі, працівники культури, спорту, соціальної сфери і так далі, до своїх професійних свят не отримують матеріальну допомогу у розмірі 700 гривень. Наше міське керівництво пояснює це тим, що ці гроші підуть на безкоштовне харчування дітей 1-4 класів.
круто, я не проти. Але чому ж ви, мої дорогенькі, не відмовляєтесь на наступний рік від щомісячної премії в розмірі 50%? Навіть на користь харчування дітей. Чи, можливо, ФОП Сергієнко проти? Кому треба, той зрозумів. Друзі, ми розповідаємо вам ті факти та цифри, які більш-менш зрозумілі. Але задумайтесь, скільки ще є всього, яке від нас приховують та сподіваються, що ми не дізнаємось. Сподівайтесь. Ну що ж, друзі, ось такий випуск. Чому так? Дійсно, дуже нагальне питання, особливо про трасу. Я не знаю, я особисто, я, коли мені потрібно їхати в тому напрямку, я уникаю будь-якими шляхами, щоб тільки там не їхати. Бо неможливо, тупо неможливо. Так, насправді це, знаєш, був би та, був, це, ця ділянка дороги була б нормальна, то реально можна об'їжджати, минаючи купу світлофорів, що в нас по вулиці Мазепи. Так, тому так. Що реально от, дістатися, наприклад, з автовокзала до Фурманова, це ж можна через трасу об'їхати, аби не стояти на світлофор. Але, на жаль, ями не такі, можна. Що... краще, ну, на світлофорах постояти. Якщо ти, наприклад, їдеш на Ланосі... А тепер ситуація складається так, що всі фури об'їжджають через місто, ту ділянку, да, і розбивають дороги в місті. І ти от, якщо на Ланосі їдеш, то пів Ланоса десь залишиш. в районі десь... Ну що ж, сподіваємось, що ця рубрика від Івана Ксенжука, можливо, комусь щось там на когось на щось надихне. У нас он Денис замислився. Про що ти замислився? Денис, що ти я так, б зняв що... би передачу того що. От, типу, ответ того що. І, знаєте, записав би ще віддільно відповіді оцих політиків, які собі премії, поняли, типу, назначають по половині лямчика, так накидують. Ну, чисто, і такі, знаєш, типу, ответ. Ваня, то що? Типу, в смислі? Ну, типу, так а що ти? Ілі, да, ну, так а що? Ну, типу, отак, типу, так а що? Ілі, тю, так а що? Причому це було б, знаєш, це найкоротше відео в Ютубі було б. Програма «Так а що?» Ну, все. Кадр так Вані, типу, чому так? І, типу, того що? Того що? А що, Ваня? Типу, да, я сніму, я думаю, я сніму. А що ж, друзі, це був такий післяноворічний випуск нашого шоу «Центру Ньюз». Я, як завжди, хочу вам нагадати, що будь-яку інформацію можна сприймати з посмішкою. Сьогодні у нас у гостях був полтавський комік, стендапер, шоумен. Це просто Денис... красунчик. Так, красунчик Денис Корнєєв, ну і наша дружня компанія. Дуже скоро побачимось. Залишайтеся з нами. Па-па. Нових вам перемог. Денис, мені... прощайся. Скажи. Тоже махати руками, до свидання.